Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Закінчується перший день війни Росії проти України. Можливо, один з найбільш тяжких днів у сучасній українській історії. А далі будуть новідні, не менш тяжкі. Ми бачили, що окупанти наступають практично по всіх напрямках. Всі ці розмови про те, що вони виконують задачі. по забезпеченню миру на Донбасі, а саме під цим приводом президент Російської Федерації Володимир Путін запросив у Ради Федерації дозвіл на використання військ на Донбасі, виявилося виключно пропаганди. Сьогодні Володимир Путін чітко сказав, чому він напав на Україну, тому що не міг досягти ніяких домовленостей із Заходом. З питань безпеки. Але і це брехня. Тому що насправді Володимир Путін готувався до нападу України вже досить тривалий час. А коли західні розвідувальні служби помітили це підготування і стали говорити про те, що Володимир Путін нападе на Україну, тоді він вигадав претензії до Заходу з. Питань безпеки. Тоді він став говорити, що його країна може досить серйозно потерпати, якщо інші колишні Радянські Республіки будуть вступати до НАТО. І мова йде про ядерну державу. Одну з п'ятьох легальних ядерних держав сучасного світу, найбільшу по території, одну з найбільших за Чисельністю Збройних сил. І ось ця країна, яка до того ж окупує великі частини території своїх сусідів, говорить про те, що в неї виникли проблеми із безпекою. І під цим приводом бомбардує ракетами мирні міста, знищує чужу армію, захоплює чужу територію. Цьому нема виправдання, і про це сьогодні говорив на своїй зустрічі з пресою президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, який підкреслив, що Сполучені Штати вважають Володимира Путіна агресором, а його війну з Україною безпідставною. Джозеф Байден повідомив про американські санкції проти Росії, а ми ми. Вже тепер бачимо, що сьогодні санкції Путіна не зупинять. Що він має амбіції, про які чітко сказав американський президент, хоче відновити Радянський Союз. І в цьому головна причина нападу Володимира Путіна на нашу державу. Він, до речі, цього особливо і не приховує, якщо послухати його промову, яка була присвячена Україні. І в якій він пояснював свій намір визнати так звану незалежність народних республік, ця промова виглядає абсолютно логічною з точки зору його політичних і військових цілей. Володимир Путін називає колишній Радянський Союз історичною Росією. І навіть коли він говорить президенту Азербайджану Ільхаму Алієву. Що не збирається повертатися до Російської імперії 1913 року, я на місці азербайджанського президента та інших лідерів колишніх Радянських Республік не розслаблявся. Б. Мова йде, звичайно ж, саме про колишній Радянський Союз. Хай не у кордонах Російської імперії 1913 року. Але й у кордонах Радянського Союзу року 1991. І єдина територія, куди Путін може побоятися полізти, це територія країн Балтії, які встигли приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу. Президент Джозеф Байден сьогодні пообіцяв, що Сполучені Штати будуть робити все можливе, щоб захистити всіх членів Альянсу. А от про тих, хто залишився поза Альянсом, говорять, що їм будуть допомагати, але вони мають захищатися самостійно. І це дуже важливий момент, який і визначає сьогоднішню ситуацію. Це говориться не вперше. І ми бачимо, що українські збройні сили захищають свою землю, Захищають... Незважаючи на те, що вони опинилися під масованим наступом ворога. І що цей ворог зовсім не створює якісь можливості для відновлення територіальної цілісності так званих народних республік. Ні. Він вже на Херсонщині, він вже під Києвом, він вже під Харковом, він всюди, де можна захопити хоча б частину території. А мета. Поставити Україну на коліна, примусити її до капітуляції, нав'язати їй свій проросійський уряд, який буде слухняне виконувати всі забаганки Володимира Путіна так, як виконує забаганки російського президента його маріонетка в Білорусі Олександр Лукашенко. Участь Білорусі у війні проти України, Лукашенківське Білорусі, звичайно, є також очевидною. Щоб не заперечував президент Білорусі з приводу такої участі, ця війна змінює світ. Вона дійсно примушує іншими очима подивитися на Росію навіть тих, хто був лобістом її інтересів протягом багатьох років. Сьогодні ввечері стало відомо, що дорадчі Ради російських кампаній залишили. Відомі західні політики, які були членами цих рад протягом останніх років, залишився поки що один Гердхард Шедр. Президент Чехії Мілош Зєман, якого вважали одним з найбільш активних прихильників Володимира Путіна, назвав російського президента божевільним і закликав до жорстких дій проти очільника Російської Федерації, а його агресію проти України назвав немотивованим. Захищати Україну звернувся до українських військовослужбовців, навіть митрополіт Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій. Очевидно, що і для цього предстоятеля, який десятиріччями захищав інтереси російського православ'я в Україні, стало абсолютно незбагненним, коли та країна, інтереси православ'я, якої він так віддано захищав. Почала обстрілювати його власну паству, ризикувати життям жінок і дітей, заради того, щоб втілити у життя геополітичні плани російського президента Володимира Путіна. Це дуже важливі моменти, про які також потрібно казати: 24 лютого 2022 року світ змінився. Але Україна в центрі цих змін. Страшному кривавому центрі, і, звичайно, цієї ночі ворог знову буде намагатися посилити свої окупаційні дії, захопити українську столицю, інші українські міста, завдати якнаймога більше шкоди українській державі і українському народу. І знову будемо сподіватися на наших військових, на наш народ і на те, що ми вистоїмо у цій кривавій борні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі на канал в Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Усього найкращого. Миро вам!